Це Дмитро. 28 років. Він досвідчений марафонець і вважає, що ідеально знає можливості свого тіла. Але просто зараз Дмитро лежить на кушетці у відділенні інтенсивної терапії. Його серце б'ється з частотою 140 ударів за хвилину, шкіра втратила будь-яку еластичність, а очі глибоко запали. Він притомний, але не може вимовити жодного членороздільного слова. Його мозок перебуває в стані сильного збудження, яке чергується зі спалахами галюцинацій. Коли медична сестра бере його кров для аналізу, вона помічає щось дивне. Кров не витікає з вени звичною цівкою. Вона густа, майже як сироп, і швидко згортається безпосередньо в голці. Лабораторний аналіз показує рівень натрію в плазмі крові, який здається несумісним із життям – 168 мілімоль на літр. При нормі до 145. Його нирки повністю перестали виробляти сечу. Як звичайна пробіжка в спекотний літній день перетворила тіло молодого спортсмена на випалену пустелю, де клітини буквально вибухають і стискаються одночасно. Що насправді відбувається всередині судин і нефронів, коли організм втрачає останню краплю контролю над водою? За 12 годин до цього Дмитро вирішив влаштувати екстремальний забіг на 30 кілометрів бездоріжжям. Був полудень. Температура повітря сягала 38 градусів. Дмитро взяв із собою лише одну маленьку пляшку води, розраховуючи, що його загартований організм упорається. Через 2 години бігу його пляшка спорожніла. На 20-му кілометрі він збився з маршруту. Мобільний зв'язок зник. Замість 2 годин Дмитро провів на спеці майже 8. Він сильно пітнів. Спочатку його футболка була мокрою, але згодом вона висохла, покрившись білою кіркою солі. Потім піт зник взагалі. Його шкіра стала сухою та гарячою. Коли його нарешті знайшли випадкові перехожі, він уже не міг іти. Щоб зрозуміти, що сталося з Дмитром, нам потрібно поглянути на фундаментальний закон, який керує всім живим на землі – закон осмотичного тиску. Наше тіло – це не просто резервуар із водою. Це складна система розчинів, розділених напівпроникними мембранами. Вода всередині нас перебуває у 2 головних секторах – всередині клітин, внутрішньоклітинна рідина, та поза ними – плазма крові та міжклітинний простір. У нормі концентрація солей в обох секторах однакова – близько 290 міліосмолів на кілограм. Це стан ізотонії. За нього відповідає переважно натрій – головний іон позаклітинного простору. Він діє як магніт для води. Куди йде натрій, туди йде вода. Коли Дмитро біг під сонцем, його тіло намагалося охолодитися за допомогою виділення поту. Піт – це гіпотонічна рідина. Це означає, що з потом Дмитро втрачав значно більше чистої води, ніж солей. З кожним літром втраченого поту об'єм рідини в його судинах зменшувався, але сіль нікуди не зникала. Вона залишалася в крові. Оскільки об'єм води в судинах стрімко падав, концентрація натрію почала зростати. Осмотичний тиск у крові Дмитра різко пішов угору. Плазма крові стала гіпертонічною. Природа не любить нерівності. Згідно із законами термодинаміки, вода починає рухатися туди, де вища концентрація солі, намагаючись її розбавити. І звідки ж вода береться? Вона починає виходити з клітин. Клітини крові Дмитра, еритроцити та лейкоцити, опинилися в середовищі, яке буквально висмоктувало з них вологу. Вони почали втрачати свій внутрішній об'єм, зморщуватися і деформуватися. Кров Дмитра стала густішою. Серцю ставало дедалі важче проштовхувати цей концентрований концентрат солей та зневоднених клітин по капілярах. Артеріальний тиск почав падати, а частота серцевих скорочень злетіла до максимуму. Серце намагалося компенсувати густоту крові швидкістю її обертання. Але
Справжня катастрофа в цей момент розгорталася в іншому органі – в його нирках. Нирки Дмитра – це головні фільтри та митники організму. Зазвичай вони щохвилини очищують близько 120 мл крові, утворюючи первинну сечу, а потім повертають 99% води назад у кровотік. Це відбувається в мікроскопічних структурах – нефронах. Коли осмотичний тиск у крові Дмитра злетів, першими на це зреагували особливі датчики в його мозку – осморецептори гіпоталамуса. Вони забили на сполох і дали наказ гіпофізу виділити в кров максимальну кількість антидіуретичного гормону АДГ або вазопресину. Цей гормон мчить по судинах безпосередньо до нирок. Його мета – закрити всі шлюзи на вихід. Він діє як молекулярний ключ. АДГ зв'язується з рецепторами на стінках збірних трубочок нирок. Це змушує клітини нирок екстрено вмонтовувати у свої мембрани спеціальні білкові канали – аквапорини-2. Це справжні швидкісні магістралі для води. Тепер вода з первинної сечі починає лавиною всмоктуватися назад у тканини нирки, а звідти – у зневоднену кров. Сеча Дмитра стає настільки концентрованою, наскільки це взагалі фізіологічно можливо. Нирки намагаються врятувати кожну краплю. Але цього недостатньо. Дмитро продовжує бігти і втрачати воду через дихання та шкіру. Об'єм крові падає настільки, що тиск у ниркових артеріях знижується. Тут вмикається остання лінія оборони – реніноангіотензин, альдостеронова система. Раз. Юкстагломерулярні клітини нирок відчувають, що крові надходить надто мало. Вони виділяють фермент ренін, який запускає каскад реакцій. Утворюється ангіотензин-2, який потужно звужує судини, намагаючись утримати тиск. Слідом виділяється альдостерон, який наказує ниркам затримувати натрій. Але затримка натрію в умовах, коли води взагалі немає, підіймає осмотичний тиск ще вище. Система зациклюється. Крові до нирок надходить так мало, що тиску в капілярах ниркового клубочка вже не вистачає для подолання протилежного онкотичного тиску білків. Фільтрація зупиняється. Нирки Дмитра вимикаються. Настає анурія, повна відсутність сечі. Токсичні продукти розпаду білків, сечовина креатинін, які мали б виводитися, тепер залишаються в крові, починаючи отруювати організм зсередини. Але чому Дмитро марив і втратив здатність говорити, коли його знайшли? Найстрашніший наслідок екстремального зневоднення і високого осмотичного тиску припадає на головний мозок. Нейрони неймовірно чутливі до водно-електролітного балансу. Оскільки плазма крові навколо мозку стала екстремально солоною, вода за законами осмосу почала виходити із клітин мозку в міжклітинний простір і судини. Нейрони Дмитра почали фізично стискатися. Це викликає натягнення міжклітинних зв'язків та мікроскопічні розриви судин у мозку. Передача нервових імпульсів порушується. Саме це спричинило його галюцинації, судоми та сплутаність свідомості. Це стан, близький до осмотичної коми. Коли Дмитра доставили в лікарню, лікарі зіткнулися з надзвичайно небезпечною дилемою. Вони не могли просто взяти і залити в його вени літри чистої дистильованої води або звичайного фізрозчину. Чому? Поки Дмитро зневоднювався, його клітини мозку, намагаючись вижити і не зморщитися повністю, почали самостійно синтезувати всередині себе особливі захисні молекули – осмоліти, інозитол, таурин. Це підняло внутрішній тиск клітин, щоб утримати залишки води. Якщо лікарі почнуть знижувати рівень натрію в крові надто швидко, плазма крові раптово стане менш солоною, ніж нутрощі клітин мозку. Тоді осмос спрацює у зворотний бік. Вода хлине всередину зморщених нейронів із величезною швидкістю.
Клітини мозку миттєво набухнуть, що призведе до набряку мозку, вклинення стовбура в потиличний отвір і миттєвої смерті. Лікарі діяли філігранно. Вони почали обережну, повільну інфузійну терапію гіпотонічними розчинами під постійним контролем електролітів плазми. Рівень натрію знижували не швидше, ніж на 0,5 ммоль на годину. Через 2 доби нирки Дмитра, отримавши достатній об'єм рідини та тиск, знову запустили процес фільтрації. Концентрація токсинів упала, нейрони повернулися до свого нормального об'єму, і свідомість Дмитра повністю відновилася. Йому пощастило. Його молодий організм і вчасна допомога медиків не дозволили нирковій недостатності стати хронічною. Дмитро одужав, але цей забіг він запам'ятає на все життя. Наше тіло – це ідеально збалансований океан, де кожен іон натрію та кожна молекула води ведуть свій безперервний танець. І порушення цього балансу навіть на кілька відсотків може запустити каскад, який здатний перетворити живий організм на випалену пустелю за лічені години. Дбайте про своє тіло. Пийте воду вчасно і залишайтеся здоровими.